Вітаю вас, шановні глядачі. До Міжнародного дня родини ми вирішили провести таку бесіду з дуже цікавою родиною Юрченків, які виховують аж 5 дітей. І сьогодні ми хотіли поговорити про те, що батьками бути нелегко, а як це бути батьками одразу 5 дітей? Тобто виховувати власним прикладом, вчити любити батьківщину. А як це робити, коли в країні революція і війна? Як вірити в щасливе майбутнє дітей в країні, чи просто будувати його щодня працею кропіткою, над зусиллями? Це те, що об'єднує нас, членів мережі АНС, і ми впевнені, що це те, що об'єднує сім'ю Юрченків, які виховують в любові один до одного і до своєї землі 5 дітей. Отже, Людмила, вітаю вас. Які ваші рецепти виховання, коли в родині 5 дітей? Де ви берете сили та натхнення? Сила в любові, по-перше, тому що всі дітки, вони дуже, дуже класні, ми їх дуже любимо. Ось, але безперечно, це дуже важко і дуже відповідально. Напевно, що найважчий був період, коли чоловік був в АТО, 3 роки його не було. І якраз Христинці було тоді 1,5 роки всього. І ці 3 роки це було щось таке надзвичайне. Тобто ви говорили там про надзусилля, то от якраз ці 3 роки це було таке надзусилля. І я думаю, що якраз в цьому випадку наші, якби ми поділилися, чоловік віддавав свій громадянський обов'язок батьківщині. Ось, а я тут. Вам хтось допомагав? Ми допомагали по двору. Діти допомагали. Ну, але... Ми взагалі прибираємо. Ви тоді були маленькі, з тим було 5 помічнику. Ось, Тарасу 9, так що такі були помічники дуже великі. 1,5. Взаємодопомога – це один із принципів, так, мабуть, багатодітної родини. Так, очевидно, тому що якби це те, що допомагає нам вижити, і вони вчаться один з одним взаємодіяти і співпрацювати. Мені здається, що це якраз власне те, чого зараз дуже бракує сім'ям нашим, ну більшості сімей, тому що, наприклад, коли одна дитина, то як вони навчаться взаємодіяти нормально? В школі це зовсім не те, по-перше, ну це інше середовище. Ось, і дуже часто там дивлюся на реакцію батьків, там в кого одна дитина, там, якщо там її, не дай Боже, зачепили, то там кров в очах, готові порвати. А коли вони тут між собою чубляться, то це, ну, напевно, що найважчий період чи цей момент виховання. Ну, я, наскільки знаю, з Фейсбуку ви дуже активна родина, на місці не сидите, у вас багато захоплень. Ну, в мене багато та хобі. Напевно, що перше хобі – це в мене виховання. Виховання, але не тільки власних дітей. Тобто я поки тут цих своїх підрощувала, пішла трохи в педагогіку. І працювала 3 роки в школі приватній, і, власне, зараз продовжую там вести гурток для дітей молодшого шкільного віку. Ми вчимося робити руками всякі різні речі, тобто фактично це як декоративно-прикладне мистецтво. Ну, ось це перше. Друге – це рослинництво, садівництво – це моє друге хобі. Ну, те, чим ми займаємося вже багато років з чоловіком, це громадська організація, тобто громадська робота. А діти чим займаються? Розкажіть, які ваші. Да, бачу, руку тягне. Мені подобається складати з лего. А ще оце недавно на дереві зробив собі там, просто притяг дошки, поклав на палки, на гілки. І вже маю базу. Устима, в тебе така зачіска цікава, я там розгледіла. Мабуть, рік ростив. Мабуть, 2. То чуба як у козака, так? То ти відчуваєш себе козаком? Ну, не знаю навіть. Там влітку, коли був, мабуть, трохи більший за Христю, просто взяв сокиру і там щось цюкав малюні дровинки. Та якось так замахнувся, та промахнувся, та по нозі, ну, кутом. І то мені так пощастило, тому що було біля кістки і біля вени.
Ну, таке життя в селі. Якби розбив кістку. Мені дуже подобається розмальовувати, малювати і співати. Але співати в неї не дуже виходить, чесно кажучи. Людмила, то розкажіть про Сум, да? Що саме, скільки років ви в організації? Ми в організації вже 20 років. Ну, ми з чоловіком, а діти всі відповідно з народження. Це виховна організація, вона займається вихованням дітей та молоді в патріотичне виховання, в патріотичному дусі. Ось, ну, власне, ми проводимо табори літні для дітей, протягом року займаємося, така робота СУМ, це міжнародна організація, тобто всесвітня організація, вона має осередки в багатьох країнах і має вже таку доволі довгу історію, 75 років цього року святкують з дня відродження СУМу в діаспорі. Таке ще нескладне питання, які читаєте книги? Я читав щось там... Що знаходять в крулях, і другу частину почав, не закінчив, від крулів до жінки. Любите? Любить пригоди. Так, пригоди. Я Сташкадерманського одну книжку читав. «Станатять халеп Остапа Квіточки». Дуже цікава книжка. Мама книжку одну написала. «Легенди Києва». Написала? Це книга «Легенди Києва та Надніпрянщини» видавництва «Апріорі». Не знаю, мені здається, що так дуже непогано і цікаво вийшло, тому що червоною ниткою проходить тема скарбів. Ось, тобто було завдання написати щось таке, що було цікаво для підлітків. Ось, це так орієнтовно, там, 11-15 років, там, ось. То, ну, що цікаво, може бути підліткам, щось таке, якісь пригоди, щось зі скарбами пов'язане, якісь таємниці. Це є така, ну, це збірочка «Зернятко надії», це перша книга для дітей про Голодомор. Ось, ну, тут, власне, я як упорядниця виступала, ну, в тому числі і співавторка. Ось, я була редакторкою дитячого журналу «Крилаті» 3 роки. На яких цінностях ви виховуєте ваших дітей? Ну, напевно, основні наші цінності – це любов до всього живого. Тобто цінність є любов. Це може бути любов в усіх проявах, там, до природи, до навколишнього середовища, один до одного. Тобто, ще коли в мене була маленька Олеся, це моя найстарша донька, вона була одна. І ми ж, звісно, такі батьки, там, молоді, зелені, недосвідчені. Ми завжди її вчили, щоб вона там була дружньою, була... Ну, вона, в принципі, сама була така дуже, от, як і Христина, така дуже відкрита дитина була. І вона любила весь світ. Ось, всіх там обнімала, всі були її рідні, свої, але, на жаль, життя, воно, коли вона пішла в школу, і так само з Христиною було, життя поставило, якби, свої акценти, трішки воно міняє дітей, і ми так уже починаємо, ми почали якийсь момент задумуватися, а може не треба аж так сильно, там, щоб діти були такі дуже добрі, відкриті. Ну, але в принципі, так, ми вчимо їх навіть, ну, не те, що там сказати, що християнські цінності, то цього замало, там, ну, і патріотичні так само цінності. Тобто любов до батьківщини – це один з проявів любові. Ось, так само любов до Бога – теж один з проявів любові. Які труднощі от у вихованні виникають та як ви їх долаєте? Труднощі у вихованні, напевно, що найважче, тобто допомагати їм знаходити порозуміння між собою, тому що, звичайно, що, як і в будь-якій сім'ї, вони там сваряться постійно, там щось там хтось з кимось не поділив, чи щось там хтось комусь не догодив. Ну, я думаю, що це в усіх є таке, і всі з цим стикаються. І це для мене найскладніше, тому що тут це не йде мова там про чужу дитину, яка там, чи про чужу якусь дорослу людину, яка там твоїй дитині щось там десь не так сказала, чи там її образила. Ось, а це інша твоя дитина, і тобі потрібно знайти так, щоб знайти спільну мову, там, навчити їх знайти спільну мову. От, і це, напевно, найважче.
Ну і напевно, що труднощі з підлітками, це підлітковий вік, це щось складне. З дітьми, кажуть, з малими дітьми, що там голова болить, а з дорослими серце болить. Як досягнути порядку, от мені цікаво. Це нереально, ну тобто, як на мене, це нереально, ну або ж реально хіба що, якщо буде там хтось, якась помічниця, свого часу намагалася з ними там боротися за порядок, але як тільки це починається, ну, починаю я говорити там за прибирання, це від самої старшої, тепер до самої меншої, як тільки ми говоримо за прибирання, відразу починається скандал. Це не моє, це не я розкидала, це не я кинула, ні, це не моя територія, це Святослав хай прибирає. І оце, оце таке просто. Ну, але до цього треба ставитися якось простіше, да, мабуть? Ну, мені теж так здається, що потрібно якби пріоритети якісь виставляти, тому що, ну, якщо битися постійно над тим досягненням порядку, то, ну, в мене принаймні було так, що я розуміла, що я втрачаю контакт з дітьми, якісь добрі стосунки і отой творчий наш, творчу взаємодію в той час, коли починаю я навантажувати їх оцим серйозних порядком. Як ви розповідаєте дітям про події в країні? Дітям розповідаємо все, як є. Вони бачать новини, чують. Тобто у нас немає якихось, скажімо так, ми не використовуємо евфемізми для того, щоб їм пояснити, що відбувається. Ми їм розповідаємо історію. Тобто для того, щоб зрозуміти, що відбувається зараз, головне знати передісторію всього, що було раніше. І от, власне, коли мені там кажуть про те, що я якось погано ставлюся до росіян, я, ну, ще до війни мені казали, там, що я якось упереджено, погано ставлюсь до них. Я кажу, я не погано до них ставлюсь, я просто знаю історію. Як, от я знаю, що ви балотувались в депутати вашої громади, як ви встигаєте бути от і громадською, політично активною, бути мамою, дружиною, чи є якісь такі рецепти, як встигнути все? Рецептів, як встигнути все, точно немає. Є рецепти, як розставити пріоритети. Ось, тобто є щось таке, від чого можна відмовитися, що можна відкласти на потім, а є щось, що першочергове. Ну, те, що я балотувалася і готова була стати депутатом, ось, власне, це було заради того, це рішення було дуже непросте насправді, тому що я усвідомлюю, що це таке бути депутатом в громаді, відповідно, на тебе будуть лити всі помиї, і всю злість виливати, і весь негатив скеровувати, якщо щось десь не так. Але з іншого боку, я, оскільки вже, ну, попрацювала там в багатьох різних галузях, там, скажімо, і в освіті, і в громадському секторі, от, ну і взагалі там я як така дуже екосвідома людина, от, бачила багато різних можливостей, як можна зробити інакше, в тому плані, щоб для громади це було інакше. Я як журналістка, я там люблю всяку інформацію черпати, я менше читаю книжок, можливо, але я читаю багато інформації, ну, з різних галузей, там, скажімо, захопилася пермакультурою, там, рослинництвом, потім екологією і тому подібне. Тобто, читаючи, вивчаючи досвід інших країн, я бачила і розуміла, як можна це впроваджувати в нас. А ще один рецепт – це просто діти підросли, і вони вже, ну, їм можна делегувати велику частину роботи по дому. Ось, і вони вже можуть, там, старші можуть доглядати молодших, вони можуть там їх вже забрати зі школи, або ж там навіть їсти приготувати щось, тому що у мене хлопці старші, бо Олеся живе трохи окремо. От, але хлопці старші, вони вже теж вміють їсти, готувати і можуть там зарадити. Тому я вирішила, чому б і не спробувати.
На вашу думку, чи впливає виховання дітей на долю України? По-перше, як я вже казала, це треба вчити історію. Нас, на жаль, на історію якось не дуже звертають увагу в школі, на вивчення історії. І це так, ну, мені здається, що це як відсиджування. Тобто на математику звертають увагу, там на мови звертають увагу. А от історія – це, ну, щось таке несерйозне. От відсиділи вони там урок, щось там, вчитель їм прийшов, прочитав з підручника, відчитав і все. А насправді дуже важливо знати історію, і в цій історії є відповіді на всі питання сьогодення і питання, власне, того патріотичного виховання і того, яку позицію потрібно займати. Це перше, а друге – це виховання критичного мислення. Тобто, якщо дитина буде розуміти, що таке добре, що таке погано, тобто, як, ну, чинити правильно, а як не варто, якщо дитина буде рости в повазі до іншої людини, до іншої особистості, то, відповідно, вона ніколи не зможе там собі допустити таку думку, щоб там іти війною на когось, і так само не зможе допустити таку думку, що хтось прийде і тебе завоює, фактично ти втратиш свою волю, там тебе підкорять, ти там, ну, маєш втратити свою самобутність, я не знаю, що зараз це може, ну, а фактично, якщо говорити про нас і Росію, то я думаю, що це може бути навіть і втратити своє життя повністю, тому що слухаючи те, що вони зараз там говорять, і які в них там грандіозні плани і бачення завоювання України, ось то я думаю, що діти повинні бути готові до цього, до того, що потрібно стояти до кінця. Яким ви бачите майбутнє України через 10-20 років? Країна, в якій от ваші діти будуть жити через 10-20 років? Я думаю, що це має бути країна, де кожна людина, кожна молода людина, закінчивши там школу, закінчивши університет, отримавши якусь освіту, вона буде мати можливості самореалізації. Це перше. Відповідно, звичайно, мені б дуже хотілося там намалювати якісь дуже такі райдужні і гарні якісь мрії, але, ну, дивлячись на сьогодення, на те, де ми зараз є, я розумію своїм прагматичним розумом, що через 10 років небагато ми змінимо, ну, якщо по-чесному. Дай Боже, щоб у нас закінчилася за той час вже оця гібридна війна. Дай Боже, щоб наші сусіди вгамувалися і зайнялися своїми особистими власними проблемами, там в себе на території наводили лад. От, ну, мені здається, що коли вони там займуться своїми проблемами, то ми тоді зможемо собі нормально працювати, і українці, вони такі здатні до виживання і до відродження. Ось, ми дуже швидко тут наведемо лад, і, ну, навіть, можливо, і владу нарешті собі виберемо якусь нормальну, якщо на нас не будуть тиснути згори, ну, тобто з півночі. Людмила, я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаю вам обов'язково здоров'я, натхнення на виховання, на ваші всі справи, щоб ви були і надалі такі активні, і займали активну громадську позицію, і навчали цьому ваших дітей. Я впевнена, що так воно і є, і так воно буде. Дякую, і вам дякую. До нових зустрічей.